Роботи на вулиці Електричній тривають близько 3 тижнів. Старий асфальт підрядники повністю зняли і вже зробили підґрунтя з шарощебеню. Нове покриття укладають майже вручну, бо ніде розгорнутися техніці. Лише коли асфальт та бетонна суміш температурою 100 градусів буде вкладена на місце майбутнього тротуару, зверху поїде каток та застосують вібротрамбування. Не просто людям, да, тому що стеснені умови, як ви бачите. Вот, поэтому все делается практически вручную. Мы планировали закончить по графикам еще раньше, но так как помешали нам дожди и на мокрое щебеночное основание по технологии мы не могли уложить асфальтобетонную смесь, ждали, пока просохнет. Вот. Сейчас как раз подходящее время для асфальтирования. Для завершення робіт по цій вулиці треба ще приблизно тиждень, запевняють будівельники. На шар асфальту товщиною 4 сантиметри, а саме такий буде покладений на тротуарі, вони дають гарантію 8 років. В этом году 2 миллиона 750 тысяч гривен нам выделены на тротуары. Это где-то порядка 3000 квадратных метров. Из этих 3000 квадратных метров 1600 гривен мы делаем одну сторону, так сказать, на этом участке дороги, для того, чтобы она была проходная, чтобы жители в любое время года могли спокойно дойти до остановки, до магазина, вот, чтобы ее было удобно чистить и содержать. Залишки коштів мають намір використати на ремонт тротуарів по вулицях Павло-Кічкаській, Сеченова, Софіївській та ще кількох локаціях загальною площею 1400 квадратних метрів. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z.